Ще більше відремонтованих доріг у області кипить робота з ремонту автомагістрали. Цьогоріч на Харківщині буде оновлено ще більше автошляхів, ніж планувалося на початку року. Завдяки зусиллям керівництва області Кабінет міністрів ухвалив постанову, за якою цьогоріч у регіоні буде додатково реалізовано 17 пріоритетних напрямків. Прийнята постанова Кабінету міністрів України щодо перерозподілу коштів за особистою ініціативою і наполяганням саме нашого керівника Юлії Світличної. Ми прийняли таку пропозицію і Кабінет міністрів України затвердив цю пропозицію щодо перерозподілу коштів. Включені 6 найголовніших наших пріоритетів. Перш за все, це автомобільна дорога Мерефа-Лозова-Павлоград. Ця дорога вщент зруйнована, кажуть у службі автомобільних доріг області. Тож на ній треба терміново розпочинати роботу. Серед інших напрямків – автомагістраль Харків-Вовчанськ, ділянка через Мерефу, автодорога Шевченкова-Первомайська-Гечівка і автомагістраль Чугуїв-Мілове, ділянка перед Куп'янськом. Також на засіданні бюджетного комітету Верховної Ради затвердили перелік доріг, які оновлять за рахунок митних коштів. Серед них дорога Харків-Зміїв-Балаклія-Горховатка, Мерефа-Зміїв, Ізюм-Барвінкова та інші. Майже по всіх 17 пріоритетних напрямків вже проведені аукціони, тож дуже скоро робота закипить. І вже зараз активно ведеться робота на низці автомагістрали. Один із головних цьогорічних напрямків – автомобільна артерія Харків-Охтирка. На ділянці до Богодухова дорожники вже облаштували вирівнюючий шар, тож вже можна проїхати оновленим автошляхом. Зараз фахівці працюють на ділянці за Богодуховом. Оновлюють дороги і у Красногороді. На сьогоднішній год заплановано капітальний ремонт одної вулиці і 13 улиц – это ямочный ремонт по городу Краснограду. Также второй год подряд мы практикуем выполнение текущего ремонта тротуаров по городу Краснограду. В этом году запланировано 9 тротуаров отремонтировать на 9 улицах. В прошлом году было 7 отремонтировано. Темпами відновлення автомобільних артерій на Харківщині задоволений прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Це він зазначив напередодні під час робочої поїздки на Харківщину. Ми починаємо відновлювати дороги, які до нас не відновлювали десятиріччями. І це був і залишається моїм пріоритетом. І цей пріоритет завжди потрібно, щоб був якісно зреалізований на місцях. І в даному випадку можу сказати, що і це теж виконується достатньо якісно. Щоб прискорити роботи з ліквідації ямковості на автошляхах, а таке завдання перед дорожниками поставила очільниця області Юлія Світлична, організовані додаткові ремонтні бригади. Зараз щоденно цим у області займається близько 50 бригад. Ямковість вже ліквідована на дорозі Київ-Харків-Довжанський, Мерефа-Лозова-Павлоград, Харків-Вовчанськ. Ця робота завершується на окружній. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини. Далі в вечірніх новинах про таке. Конкурс студентських робіт «Підсумки». Норвезький піаніста-композитор у Харкові.